Так, ну що ж, привіт. Насамперед такі знижки, що на бікбордах тут висять. Подивимось з вами. Very Perry шоколад 20,90. Цукерки пташине молоко за 100 грам 11 гривень від Жако. Галичина 35% буде знижка на йогурти. Галичина, карпатський, вишня злаки, чорниця злаки, полуниця безлактозний, Оліс столовий і чудовий майонез по 44,90. 560 грам і 22,90 300 грам. Соус густо по 18 гривень. Хрещатик 14,70 і 16,40. Морозиво, пломбір, крем-брюле шоколадний. Так, тут у нас ковбасні вироби і ковбаса. Лікарська, своя лінія. 550 грам паличка 78 гривень, 35% знижки. І на Добров 40% знижки, 320 грам паличка 76 гривень. Ковбаски для гриля, пів кілограма упаковка 69,50. Весела корівка, плавлений сир 11,50. Дуже хороша ціна. От це вже можна сказати, що дуже хороша ціна на дезодоранти, антиперспіранти Rexona. Чоловічий спрей 75, жіночий 67,90. Кулькові 47,90 і 41 гривня 90 копійок. Мило Дору, зверніть увагу. Мило Дору, 5 шматків, 400 грам, 54 гривні. Хороша ціна. І Дору, 2 куски класичне біле, господарче, 240 грам, 28 гривень. Це все. Ну що, йдемо? Йдемо подивимось в АТБ, що ще приготувало. Чи здивує АТБ? Тебе і мене. Так, амбасадор. Амбасадор. Велика упаковка, 450 грамова зараз зі знижкою. Буду показувати зразу вам цінник, щоб ви орієнтувалися, яка знижка. Хто має також карту. Для тих, хто має карту ОТБ, ціна, звичайно, бачите, ця ціна. Для тих, хто має карту АТБ. Так, це у нас... А це що звідки? Це звідси. Це кава Делюкс АТБшна марка. Так, тут у нас знижки на Якобс Еспресо 92, Якобс Голд 118 гривень. Так. Далмайр. Вага 250 грам. Чорна карта зі знижкою. Арабіка Мелена. Вага 230 грам. 105 гривень. І 105 гривень. Арабіка чорна карта 250 грам для турки. Так, чибо. 275 грам. Хороша вага. Зі знижкою 18%. Так, знижка на каву зі Львова, ірландський крем, 225 грам, 126 і 86 гривень, кава зі Львова, еспресо класичне. Гривень 30 копійок, Якобс Монарх, без кофеїну, Якобс продасться. Де ти стояла? А, ти тут стояла. Якобс Монарх. Вага 60 грам. 76 гривень. Якобс Баріста. Розчинна кава з меленою. 70 грам. Далі, знову поставили чорну карту каву зі знижками. 75 грам. 76 гривень. 120 грам. 115 гривень.
І велика упаковка 250 грамова, 243 гривні. Амбасадор 23% знижки на 120 грам. Велика упаковка кави Монарх Якобс 280 грам, 323 гривні, можна сказати. Для карти, хто має карту, звичайно, що дешевше буде трішки. Карт-нуар карамель, вага 120 грам. Карт-нуар карамель 231 гривня. Усклій Якобс Монарх розчинна 190 грам. Презентабельно, красиво, естетично. І в зернах смажена Якобс в зернах кілограм. Ну, дуже хороша знижка на каву Амбасадор преміум 200 грам, 40% знижка, 159,90. По чаям швиденько пробіжимося по чаям. Ахмат в пакетах, 76 пакетів. Ахмат класичний, 20 пакетів. Батік зараз з хорошою знижкою, 41 гривня, 110 грам. Алакозей, 180 грам. Чорний байховий. Теж хороша знижечка. Так, Трипільське сонце, 25 пакетів в упаковці по 25 гривень 70 копійок. Класичний чорний, м'ята і лимон. Хто любить в заварці, ось, будь ласка, є Трипільське сонце, заварка, 70 грам, 39,40. Тут у нас Лорд Грей з бергамотом, 25 пакетів, 42 гривні. І Лорд Грей Блек Тія Бергамот, 42 пакети, 49,60. Дуже хороша ціна. Шерлок. Чай чорний з щебрецем та розмарином, 25 пакетів. Шерлок чорний насичений з лимоном, 25 пакетів, так само 36,50. Грейс байховий, дрібний кенійський, 25 пакетів, 37,70. Грейс трав'яний, дуже смачний, я його купував, 27 пакетів, 36 гривень. Хто полюбляє ось такий мономах, де є шипшина, пелюстки квітів, аромат тропічних фруктів, 80 грам. Зі знижкою каркадешка, 80 грам, 31,70. Пості з ароматом бергамота, 20 туребок, це Польща, 17 гривень. Пості з чорною смородиною та журавлиною, 24,80. А ось такі пості, хто полюбляє, з ароматом мелісою та полуницею, 17,80, теж 20 туребок, тобто 20 пакетів. Звичайно, зараз хороша ціна на велику упаковку «Родина», польський чай, 100 пакетів, лише 45,50. Імбирний ранок, 34 гривні, ловари. Ловаре шампань, смаки, де смаки у нас, нема смаків написано, бергамот and green tea, ой, black and green tea, 39,60, ходіть далі, на консерви подивимось, цей теж дуже смачний, я купував, оцей мені найбільше подобається, ловаре.
Так, а по консервах у нас. Дивимось по черзі, що тут мене привернула увагу ось ця атлантична сардіна у власному соку. Вага 240 грам, 46,60. З ключем. Так, потім сардіна. Ви знаєте, може море навіть взагалі не знає дивитись чи що. Так, екватор по 48,50. Натуральна, з додаванням олії, зараз в акції. Хто брав Вільнюс, оцей Вільнюс, торгова марка, бачите? Оцей Вільнюс, бачу сардіни, Вільнюс, потім атлантична сардіна, в олії Вільнюс теж. 240 грам, ще така хороша ціна, 44 гривні. Хто купував оці консерви, напишіть, будь ласка, коментар для нас, для тих, хто не брав. Я ще не брав. Чи вони хороші? Будемо вам дуже-дуже вдячні за ваші коментарі. Далі я в акції бачив консерви море по 31 гривні, кілька з квасолею. Так, бачу, це що, це боцман бичків 57 гривень. Ну, оці, вони завжди в акції по 53 гривні. Кілька балтійського в смаженому томатному соусі. Смачні я брав, мені сподобались. Так, тут якась нова кілька. О, Вільнюс, бачите? Теж Вільнюс. 34 гривні, теж хороша ціна. Кілька. Господарочка хороша. Відгуки писали. Писали відгуки. Коментарі лишали хороші. Я сам її брав. Мені вона сподобалась. 32,50. Так що можна брати. В акції тунець. Подрібнений у власному соку. 33,50. Від своя лінія. Шпроти від своя лінія, 160 грам, 46 гривень, зараз в акції. Це взагалі не можуть ціни скласти, 103 гривні, а без знижки 133 гривні. М'ясо з картоплею по-українськи, 510 грам. Я розумію, що 2-3 порції, ну 3 порції точно ні. І то, якщо, знаєте, такий файний хлоп, дядько такий, який прийшов з поля, покосив сіно, то йому треба одному з'їсти оце. І я не думаю, що там купа м'яса. 102 гривні. Так, знижка на верес. Курка тушкована у власному соку. 90 гривень. І свинина тушкована верес. 95 гривень. Добре. Ми поставили на знижку каша гречана зі свининою, своя лінія. 525 грам. 70 гривень. І 64 гривні каша горохова, своя лінія зі свининою. Мені оці сподобались. Розумний вибір. Вкусні для мене. 26 гривень паштет. Так, палмополи по 30 гривень. Ну і по 54 гривні поставили свою лінію свинину у власному соку. Делюкс, тунець шматочками в власному соку, 185 грам. Будьте здорові, 57. А оце що таке? А, це теж делюкс. Печінка. З печінки риб стерилізована. Печінка тріски в власному соку, 103,70. Думаю, тут етикетки нема, а тут тільки. Ясно. А що, от на цей соус густо поставили знижку, соус карбонара. 35%. 180 грам.
Ну що ж, подивимось овочі і фрукти по чому. Яблука вже досягають майже 40 гривень, а деякі взагалі вище, ніж 40 гривень. Ківі в кошиках 77, перед червоною 200 гривень, дивіться, за кілограм. Так, кабачки 66, томати 127 гривень, томати тепличні 67 гривень, редиска 55, часник 100, капуста 67, огірки 80, мацюпоньки величенькі 79. Екзотіка. Помідори і огірки – це вже екзотіка. Можна? Странно. Очень странно. Банани 63, апельсини по 40 гривень. Апельсини дешевші. Апельсини дешевші. Персики 11,60. Нектарин 11,60, абрикос 11,50. Картопля 9,60. Картопля молода 44 гривні і зелена. Морква імпортна 57, картопля мита 23. Ой. Морква перший гатунок 57 гривень морква. От дивіться, цибуля вже по 60. Ось так. Цибуля вже по 60 гривень, друзі. Буряк по 7 гривень. Так, швиденько пробіжимося. А в чому різниця? 75 мл, 40% знижки на Colgate, 45 гривень. Відбілююче вугілля. Угу. Хороша ціна. Так, в акції панда 51 гривня. Сніжна панда. 4 штуки в упаковці, двошаровий. 27,50. 50 штук в упаковці, вологий туалетний папір. Так, дивимось далі швиденько. 16,50, 200 штук. Ой. І пек, не знаю за них, чи вони хороші, чи не розмотується сам котон оцей з паличок. 16,50 – ціна хороша. Так, 26 гривень вологі серветки, 72 штуки в упаковці. І одноразові пелюшки зараз в акції, 62 гривні, 10 штук в упаковці. Хотів показати корм для тваринок, який в акції, але бачу, що в акції тільки оцей шема величезний для дорослих котів. Сухий з куркою і сухий з яловичною по 174 гривні. І більше нічого в акції я не бачу. Все, ну ці ще малесенькі. Для дорослих собак 71 гривня. А, це упала ця тримачка, я зрозумів. По 15,50 цінник, що цінники тримаю, упала. По 15,50 клуб 4 лапи. Оце хороший, там більше м'яса. І по 13,40 віскаси. Да, по 13,40 віскаси.
я буду закінчувати відео. Друзі, я теж в шок від цін, від цих всіх цін. А що робити? Буду закінчувати відео. Бажати всім економних покупок, мирного неба. Це саме головне. Хороша дуже ціна на оце мило. Дуже хороша знижка. 54 гривні. Угу. Теж візьміть зараз. 54 гривні за 5 кусочків. 42% знижка. Всього-всього вам найкращого.